Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. В следующем часе с нашими гостями будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня. И начнем со следующего информационного сообщения. Законопроект 2831.1 авторства депутатов от «Слуги народа» из перечня предприятий, не подлежащих приватизации, исключили управление Северокрымского канала и управление главного Каховского магистрального канала, который обеспечивает поставки воды на Крымский полуостров. Об этом заявил народный депутат фракции «Голос» Ярослав Юрчишин, который с нами сейчас на прямой связи. Пане Ярославе, вітаю вас. Добрый день. Чуете? Так, чую, добре. Да. Расскажите нам, пожалуйста, что произошло на антикоррупционном комитете? Насправді ми сьогодні давали антикорупційну експертизу законопроекту, який пропонує, зокрема, виключити з переліку підприємств, які не підлягають приватизації, ті названі канали, державні підприємства, які забезпечують роботу каналів, які постачали воду в Крим, які і далі будуть постачати воду в Крим, але коли Крим повернеться в лоно України, тобто українська вода має йти до українського Криму. Нас дуже насторожила ця історія. Чому? Тому що вона з'явилася синхронно то з заявами Шмигаля, то з позицією Арахамії про те, що треба підтримувати українських громадян в Криму. А в Криму води достатньо для цивільних потреб, а насправді не вистачає технічної води. Для чого потрібна технічна вода? Це для забезпечення військових баз країни-окупанта. Звісно, ми не можемо дозволити, щоб такий законопроект потрапив до залу з позитивним висновком. Сьогодні, дякую вам дуже, після привернення суспільної уваги до цього питання, Комітет з питань антикорупційної політики одноголосно проголосував, що цей законопроект не містить корупційні ризики, бо дозволяє країні-окупанту в прихований спосіб фактично заволодіти каналами. Ще раніше Комітет з питань економіки так само запропонував його відхилити. Дуже сподіваюся, що завтра зал підтримує рішення нашого комітету з питань економічної політики, і загроза повернення розблокування постачання води російським окупантам в Криму буде знята. Правильно ли я понимаю, что в случае, если вот такое решение будет принято, то приватные инвесторы смогут просто выкупить эти предприятия и тем самым продавать или подавать воду в оккупированный Крым? Ви цілком праві. Звісно, там ще існують певні обмеження, але приватному підприємству достатньо легко обійти ці обмеження. І так це спрощує питання фактично подачі води до Криму. Не в Крим. Тут дуже важливо розуміти, що ми з вами це прекрасно розуміємо, що це вода для потреб армії окупанта. І ми знаємо, недавно були заяви і пана Джемілєва про те, що українські переселенці почали відслідковувати, що канали чистяться, фактично готуються до якихось технічних робіт. А тут з'являються заяви власне представників більшості, синхронно з'являється цей законопроект. Це все дуже погано пахне. Власне, будемо з цим боротися і дуже сподіваюся, що зал пристане на позицію антикорупційного комітету, на позицію економічного комітету і відхилить даний законопроект. Но скажите, вот это вот вообще это действие, это какая-то попытка возобновления или какая-то попытка найти какой-то механизм возобновления водоснабжения Крыма, либо это просто можно списать на непрофессионализм? Насправді це і спишуть на непрофесіоналізм. Але, знаєте, один раз це випадок, два – це співпадіння, а три – це система. Якщо ми чітко постійно чуємо про те, що нам треба знаходити, якщо в російських засобах масової інформації майже як доконаний факт подається, що з українською владою домовилися про постачання води в Крим, якщо окремі представники української влади досить часто згадують це як можливість, а потім з'являється законопроект, то це, напевно, не співпадіння. Погодьтесь.
Ну вот смотрите, мы в прошлом часе разговаривали с народным депутатом из «Слуги народа» Ириной Верещук. И она нам сказала такую вещь, что перечень вот этих предприятий определяет не комитет, а правительство. И она сказала, что она, как народный депутат Украины, и все слуги народа сделают все, чтобы в Крым воды не было, и чтобы препятствовать возобновлению водоснабжения в оккупированный Крым. Но для начала, что это означает? Действительно ли перечень этих предприятий определяет правительство? И когда оно должно принять это решение? Насправді ні, це визначається законом на подання Кабінету міністрів. Оскільки в нас цей перелік не оновлювався вже тривалий час, було прийнято закон про приватизацію, але перелік так і не було поміняно. Справді Кабінет міністрів мав би ініціювати цю зміну, але чомусь ініціював не Кабінет міністрів, а фактично 5 представників «Слуги народу». І тут свідчення розходяться. З одного боку, пані Верещук каже, що більшість буде відстоювати, щоб фактично не було постачання води в Крим, і дуже хочеться їй вірити. В той же час ми маємо 5 співавторів законопроекту, які, будемо сподіватися, з помилки та створюють умови, коли це насправді, тобто постачання води в Крим стає можливим через певні процедури. Чи це неузгодженість, чи це, знаєте, така проба пера і намагання перевірити, наскільки українське суспільство готове, та наскільки ми просто мовчки будемо спостерігати за те, що українська сторона йде на поступки окупанту. Мы навряд чи це дізнаємося. Ну, а сколько можно проверять? Да, сколько можно проверять? Вы же помните заявление Давида Арахамии, Шмигаля, Камельчука, да? Сколько можно? Власне, так. І тому я дуже сподіваюся, що певну крапку над «і» поставить голосування в залі. Там ми маємо рішення 2 комітетів. Ми сьогодні маємо голосування більшості слуг в комітеті антикорупційному проти цього законопроекту. Я дуже сподіваюся, що ми швидко його провалимо, і більше навіть розмов про можливість подачі української води не в Крим окупований, до деокупації Криму, про це взагалі не буде йтися. Дуже дякую вам. Ярослав Юрчишин, народний депутат України, фракції «Голос», був з нами на прямому связку. Спасибо большое. А с нами сейчас на прямой связи капитан первого ранга ВМС США Игорь Табах. Здравствуйте. Салям алейкум. Сирям, да. Вот какую новость мы хотели с вами обсудить. Европейский Союз и Соединенные Штаты Америки будут и впредь поддерживать Украину. Такое намерение выразили министры иностранных дел стран Европейского Союза во время совместной видеоконференции. Вот давайте сейчас послушаем, что сказали верховный представитель ЕС по внешней политике и безопасности Жозеп Боррель и министр иностранных дел Германии Хайко Маас. Далее их цитат. Щодо східного сусідства, ми підтвердили міцне партнерство між ЄС і США. Воно залишиться критично важливим, зокрема щодо України. Звісно, необхідно, щоб Росія виконала свої зобов'язання з цілковитої імплементації Мінських угод. Ми поділяємо спільну мету з нашими американськими партнерами. Ми хочемо сприяти у регіоні східного сусідства простору демократії, верховенства права та вільних економічних відносин, від чого виграють усі сторони. Ми не залучені у жодній іншій країні так активно, як в Україні. Гарри, в последнее время мы видим, что Соединенные Штаты Америки все чаще и чаще говорят об Украине. Совсем недавно республиканцы Палаты представителей Конгресса США опубликовали доклад о введении беспрецедентно жестких санкций в отношении России, Ирана и Китая. Недавно мы слышали заявление госсекретаря Майка Помпео, который несколько раз выступал и сказал, и требовал от России немедленно покинуть Украину и прекратить репрессии в отношении населения граждан Украины, проживающих на оккупированных территориях. Да, мы видим поддержку со стороны Соединенных Штатов Америки в размере $250 миллионов для оборонного сектора Украины. И плюс еще вот недавно появилась новость о том, что Украина приобрела новый статус в НАТО, да, и ей расширили, она была включена в программу расширенных возможностей. Вот с чем вы связываете такую активизацию американской риторики в отношении Украины?
Я думаю, что потому что там еще несколько есть вещей. Например, наш министр иностранных дел Помпео сказал, прям в открытую сказал, что Россия обязана и должна вернуть Крым Мгм. во власть Украины. И также сейчас у нас в Конгрессе республиканская партия выдвинула э, проект, чтобы ввести санкции против пророссийских сил в Украине. Там, я думаю, это они имели в виду, говорят о господине Медведчуке и Да, его да. окружении. Вот, поэтому следите за руками. Посмотрим, кто как в Конгрессе проголосует за это, как демократы проголосуют, как республиканцы проголосуют. Но я думаю, что это активизируется также, потому что мы наблюдаем, как американцы, что Украина все-таки движется к демократии, борется с этим, можно сказать, дерется за свою землю, за свои права. И Америка такая страна, что если мы видим, что кто-то борется за свои права и хочет быть в современном мире, быть частью мировой общины, то мы им помогаем. Мгм. Помогаем, да. Ну вот Ну и мы... потом, конечно, это такая риторика все время идет, что Трамп, что он как бы все время пытается подыграть Путину или подмахнуть Путину, но я не знаю, как это. И поэтому уже не знаю, чем еще можно высказать или показать, что Трамп не сотрудник Путина, а что он работает на Америку и что выгодно Америке. А Америке выгодно, чтобы Украина была свободная, демократическая, страна, которая смогла бы победить своего главного врага, и это коррупция. Мгм. Ну вот относительно республиканцев, что я хотела спросить, потому что вот мы разговариваем с разными экспертами. Вот вчера с Америки мы подключали Андрея Пиантковского, и ему Это задавали, да, тот же вопрос, и он мне сказал, что, возможно, вот этот доклад о введении санкций в отношении России, он как раз-таки был впущен так в информационное пространство для, ну, перед выборами, перед президентскими выборами в Соединенных Штатах Америки, чтобы показать свои такие антипутинские настроения в Америке для своего электората. Вот как вы думаете, как-то это может быть связано? Знаете, я не эксперт, я не такой большой или великий эксперт, как господин Пьянковский, а вот вам какая разница, когда это было впущено и для чего это было впущено? Это сделано на благо Украины, на благо Украине. И господин Пьянковский пытается это забрать каким-то образом и сказать, да нет, это не на благо Украине, вы, украинцы, не будьте такими, да, это на благо Трампу. Какая разница? Это делается для вас. Вам Трамп выдал 250 миллионов долларов. Это, если он это делает в какой-то степени выгоды для себя, вам от этого хуже, что ли? Я не понимаю. Ну и, конечно, мы же... Мы же когда говорим про Северный поток-2, мы же тоже говорим о санкциях Соединенных Штатов Америки в отношении Северного потока. Мы понимаем, что есть интерес Соединенных Штатов в Европе, да, экономически, но с другой стороны мы, конечно же, поддерживаем санкции. Поэтому о чем говорит господин Пьянковский? Безусловно. Господин Пьянковский говорит, что Трамп, допустим, усилил Соединенные Штаты Америки вооруженные силы, потому что его бизнесы в Америке. Таким образом он защищает Америку. Он улучшил экономику Америки. У Америки экономика беспрецедентная на сегодняшний день, потому что Трампу это выгодно, потому что у него бизнес также в Америке. Послушайте, ну все остальные люди живут намного лучше и богаче. Ну вот с господином Пьянковским мы говорили вот в таком контексте о возможности введения этих санкций. Вот когда мы говорили, насколько это реально введение этих санкций, вот мы пришли к такому результату. Реально, насколько это реально введение этих санкций? То есть сейчас вот это пускается в информационное пространство просто, чтобы привлечь электорат, или же все-таки действительно вот эти беспрецедентно жесткие санкции будут введены? Это же разные вещи, теория, практика, да? Да, конечно. Ну, как вы знаете, президент Трамп, это как-то господин Пьянковский всегда упускает, президент Трамп отдал свои полномочия по санкциям. Он не может поставить вето или не пустить санкции, если Конгресс их утвердил. Поэтому я говорю, следите за руками. Если Конгресс проголосует, и кто в Конгрессе проголосует за эти санкции, смотрите, сколько демократов, сколько республиканцев проголосует, сколько трампистов проголосует за это, и сколько против это проголосует. Тогда вы увидите, о чем ведет речь господин Пьянковский. Он наверняка скажет, что это было бы сделано все до точности наоборот. А дело все в том, что санкции и вводить санкции, и снимать санкции, эту козырную карту Трамп отдал еще в самом начале своего президентства.
потому что чтобы его не обвиняли, что он в том, в чем его обвиняет господин Пеньковский, что он пророссийский. Да, ну мы не о Пятковском, все же я хотела спросить у вас следующее. Вы не знаете, недавно в военной академии выступал Дональд Трамп и сказал, что США завершает эпоху бесконечных войн. Вот вы как военный человек, как расцениваете это заявление, кого это коснется, коснется ли это Украины? Понимаете как? Он говорит, что бесконечных войн. Он не сказал, что мы вообще в войнах не будем участвовать. Но в бесконечных, правда, нет у нас смысла, когда мы 20 лет в Ираке, 20 лет в Афганистане, в Сирии 10 лет. Президент Обама ввел наши войска в Сирию на 30 дней, на 1 месяц. Мы там 10 лет. Наши солдаты там гибнут. Нас там не хотят. Все время кричат «Americans go home». Yankee go home. Допустим, сейчас, да, выводим даже войска из Европы, из Германии, потому что, во-первых, они сами все время кричат, нам не нужно это, американцы Yankee go home. Но когда мы собираемся уходить, они кричат, нет, оставайтесь, потому что это экономически выгодно. Но мы не уходим полностью, мы переводим большую часть этих войск в Польшу, там, где нас хотят, там, где мы можем работать, и это делает Трамп, он приводит. Опять же, я не вижу, как это на руку Путину, если он приближает наши войска к границам России, к Польше. Польшу переводит из Германии. И потом уже Германия достаточно богатая страна, и вся Европа достаточно богатая страна. Это не пост Второй мировой войны, где мы должны их защищать. Они могут и сами себя защитить. Они тоже в НАТО, они тоже должны вносить свою долю в это все. Поэтому президент Трамп говорит, это бессмысленно. Но он всегда это говорил. Он был против войны в Ираке. Он всегда это высказывал. И в своей предвыборной кампании он говорил то же самое. Я выведу войска, я перестану все эти бесконечные войны, в которые Да, он говорил, мы что ввязались. Америка больше не будет мировым жандармом. Да. Слушайте, у меня моя семья вся военная, поэтому я только за. Я не хочу, чтобы они воевали где-то. Спасибо вам большое. Спасибо, что подключились к нашему эфиру. Гарри Табах, капитан первого ранга ВМС США в отставке, был с нами на прямой связи. Ну а к нам пришла гостья Світлана Залищук, екс-радниця прем'єр-міністра Гончарука. Вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну что ж, мы говорили о следующем. Евросоюз и США будут и впредь поддерживать Украину. Такое намерение выразили министры иностранных дел стран ЕС во время совместной видеоконференции. Вот это очередное такое декларативное заявление, или все-таки какие-то конкретные действия после этого заявления мы будем с вами наблюдать? Насправді Україна є опорою геополітики і Європи, і Сполучених Штатів на пострадянському просторі. І це може якимось політикам, я маю на увазі міжнародним, іноземним, подобатись, не подобатись, але це є так. Європа і Сполучені Штати вже інвестували в нас, як в державу, як в країну, як в суспільство, мільярди доларів. Мільярди доларів з 1991-го, після розпаду Радянського Союзу. І безумовно, що ми є фактором творення демократії на пострадянському просторі, ми є лідером східного партнерства і так далі. Ми є фактором перетворення от всієї цієї зони, дуже часто сірої, в демократичне, безпечне простір, так? В суспільств в тому числі. Ми є таким хабом, якщо хочете, експортером в тому числі, трансформації, які ми пережили самі. Тому для мене ця заява не є чимось формальним, так, воно, напевно, формальним, але воно відбиває реальність, що ця політика є послідовною. Політика інвестиції в Україну, демократизацію України, підтримки України, наближення України до и натівської спільноти, и европейской спільноти. Ну а как вам активизация со стороны Соединенных Штатов Америки в отношении Украины? Вы слышали несколько на прошлой неделе, да, вот несколько заявлений Майка Помпео относительно того, что Россия немедленно должна покинуть украинскую территорию, Россия немедленно должна прекратить репрессии на территории временно оккупированного Крыма, потом вступление и получение нового статуса, да, для НАТО, для Украины, новые санкции, доклад конгрессменов, которые подготовили в отношении России, Ирана и Китая. Вот что вы думаете, с чем это связано? Ну, по-перше, мені це подобається, що є така активізація. Конечно. Це для нас, як для країни, вигідно. Що стосується оцінки цих речей, їх можна оцінювати і в цілому, і окремо. І, напевно, треба дивитися на кожний окремий факт, тому що інакше ми спростимо ситуацію. І просто сказати,
от на фоні виборів є підвищення уваги. Напевно, це буде справедливо. Але візьмемо, наприклад, Північний потік-2. Чи можна сказати, тільки через те, що вибори, Америка одразу вирішила накласти додаткові санкції за побудову російської труби в Європі? Ні, не можна. Чому? Тому що, перше, для Америки вигідно для того, щоб ця труба була недобудована. Друге, з'явилася інформація, що Росії насправді вдалося знайти не міжнародні, а російські кораблі, які би змогли добудувати в Балтійському морі цю трубу. Раніше американські конгресмени вважали, що таких російських кораблів немає. І це означало, що в такий спосіб вони не можуть добудувати цю трубу. Коли вони з'ясували, що можуть, ці додаткові санкції, по суті, дозволять їм зробити, ну, тобто, добити цей проект. Один из таких судов – это академик Черский, который должен был пройти необходимое переоснащение, но из-за этих санкций теперь он не сможет завершить. Саме так. Але тепер нові санкції, в тому числі, накладають певні зобов'язання і на міжнародні компанії, не тільки на російські, так? Щодо оцінки страхові компанії і так далі. І це послаблює можливість Росії сьогодні добудовувати цю трубу. Тобто, бачите, я хочу сказати, що тут не тільки вибори мають роль. Тут грає роль конкретна, дуже практична ситуація, і її треба розглядати детально і предметно. Я хочу сказати щодо програми посилених можливостей для України в НАТО. Я хочу сказати, що Україна боролася за це вже багато років. Я пам'ятаю, ми ще коли були в парламенті, ми робили звернення, в тому числі до НАТО, до міжнародної спільноти, аби нам надали такий статус країни. І я пам'ятаю, коли я була радником, наприклад, в уряді Гончарука, це було одне з питань номер 1, коли ми зустрічалися з нашими партнерами, і ми просили, аби і в Америці, і з іншими країнами світу, аби вони втиху, причому не голосно, без надмірного піару, аби нам надали цю програму дій для посилення нашої співпраці з НАТО. Тобто, бачите, я хочу сказати, що кожний випадок має свою якусь анамнез, свою історію хвороби, так? Але можна чітко говорити, що це зараз грає на руку Україні. Ну, а что думаете относительно санкций, доклада в отношении Российской Федерации, Ирана и Китая? Вы знаете, республиканцы Палаты представителей Соединенных Штатов, да, просят ввести санкции в отношении России, и речь идет об отключении России от международной системы SWIFT. Какова вероятность того, что вот подобные беспрецедентно жесткие санкции, о которых говорят уже очень много лет в Украине политики, да, когда вот мы спрашиваем, как можно заставить Россию, что нужно сделать? Многие говорят введение эмбарго там, на нефть, отключение России от SWIFT, и вот сейчас выходит такой доклад, и там говорится об этом. Какова вероятность? Мені складно оцінити наразі, наскільки є можливим те, що ухвалять такий законопроект в американському конгресі. Ви праві, що про це говорять довго, і найрадикальніші або такі найзатятіші, як їх називають яструби в Сполучених Штатах, про цей світ говорять дуже давно. Але ми знаємо, що більшість в політиці таку займають центристську позицію, що надмірних таких кроків, напевно, не потрібно. Хоча зрозуміло, що і в Європі, і в Україні є дуже багато людей, які вболівають саме за те, щоб Росія була відключена від світу. Я думаю, що це в тому числі буде дуже сильно залежати зараз від виборчої ситуації. Вибори не за горами в Сполучених Штатах. Мені здається, що до виборів таке рішення навряд чи буде ухвалено. Давайте перейдем на тему Крыма с вами. Вот что я хотела у вас спросить. Украинское правительство включило автономную республику Крым в реформу децентрализации созданием новых районов, чтобы полуостров не выпадал из общегосударственного контекста. Об этом заявил в эфире радио «Крым Реалия» постоянный представитель президента Украины в автономной республике Крым Антон Кореневич. Давайте его послушаем. Автономна Республіка Крим, як адміністративно-територіальна одиниця в складі України, не може випадати з цього загальнодержавного контексту децентралізації. Коли ми говоримо про затвердження районів у всіх областях України, то це повинно бути зроблено і щодо півострова. Крим разом з усією Україною, про нього ніхто не забуває і не забуде. Це зроблено спеціально, оскільки після деокупації нам знадобиться висока щільність органів державної влади України на цій території. Нам потрібно, щоб ці органи надавали різні адміністративні послуги українським громадянам в Криму.
Вот административно-территориальное устройство Крыма в рамках децентрализации. Вы знаете, Крым сейчас поделили на районы, в котором участвовал и Меджлис крымстатарского народа. Он высказывал свои пожелания относительно территориального устройства. Есть ли в этом смысл? Вот сейчас сделать это де юре? Безумовно, я вважаю, що є. І на рівні законодавчого процесу і роботи наших інститутів Крим повинен бути включений в цю роботу. Це стратегічне мислення, це в тому числі показує певні сигнали, що ми реально вважаємо, що Крим – це наша територія, а не для галочки просто робимо це на рівні заяв. І раніше ми з вами теж в цій студії обговорювали про створення певного уряду у вигнанні, так? Який би міг продовжувати працювати, напрацьовувати законодавство, випрацьовувати, наприклад, перехідну юстицію, перехідне, мовно кажучи, правосуддя для території Криму. Це всі ці потреби, вони залишаються актуальними. И тем временем, вы знаете, сейчас тема Крыма также актуализировалась на международных площадках. Вы знаете, в Берлине был Дмитрий Кулеба, сказал о создании какой-то площадки международной по неизбежной деоккупации Крыма. Вот как вы думаете, потом Резников, да, говорил про то, что нужно пересматривать Будапештский меморандум. Потом было заявление президента Владимира Зеленского относительно того, что отношения между Украиной и Россией не могут быть нормализованы, пока не решится деоккупация Крыма. Вот действительно сейчас вот тема Крыма, она тронулась с мертвой точки и идет в направлении какого-то урегулирования и создания какой-то площадки. Как ви чувствуєте? Мені здається, по-перше, я хочу похвалити вас. Це було ваше питання під час прес-конференції, так? Да. Річної президента. І увага і журналістів, і громадськості про те, що немає достатньої уваги і зусиль влади, зокрема від президента, до цього питання, воно має значення. Тому що владу це займає, так? Вони переживають з цього приводу, вони розуміють, що на це дивляться і люди, які живуть в Криму, і українці, і це легітимне абсолютно питання. Мені здається, що призначення нового міністра давно дало певний поштовх, тому що міністр закордонних справ теж розуміє, що це його відповідальність теж займатися питаннями міжнародної справедливості. Вони ведуть кілька судів, які стосуються Криму, тому дуже логічно, що вони підняли питання, яке ми 5 років з вами говорили, що немає майданчику, де обговорюється Крим. І те, що Дмитро Кулеба порушив це питання, мені здається, що це дуже добре. Розумієте, він не міг би його порушити, пройшло б 2 роки там його влади, це було б нелогічно. А він новий міністр, нова посада, в нього є можливість певного карт-бланшу. Вектор же определил, наверное, Зеленский, ведь за внешнюю политику одна из важных функций президента – это внешняя политика. Я думаю, що хімія, яка працює між новими людьми, які приходять на рівні дискусії, експертизи там і так далі, це вже кухня, на яку не важливо. Для нас важливо, що держава має таку позицію. З моєї точки зору, чого нам не вистачає, напевно, це, я би взагалі говорила про створення суду в Україні, можливо, гібридного суду чи національного суду, який би розглядав винятково справи, пов'язані з окупацією і анексією і Криму, і Донбасу. Ми пішли в дуже багато судів, і Міжнародний кримінальний суд, і ООН, і так далі. Але ми повинні бути свідомі того, що, наприклад, в Міжнародному кримінальному суді, якщо й будуть притягнуті до відповідальності, то це одиниці людей. Це 1, 2, 3, 4, 5. 5 максимум. Це головнокомандувачі, це там керівник, головнокомандувачі армії, чи якісь там силовики і так далі. А ми можемо говорити, що в нас люди, щодо яких ми повинні вести судові справи, їх сотні і в Криму, і на Донбасі. І тому я би вважала за доцільним створення такого суду, який би постійно розглядав ці справи. Кримська прокуратура працювала, так, для того, щоб їх розслідувати. І щоб ми використовували не тільки міжнародну інфраструктуру, а український суд би відпрацьовував ці вироки, які би ставали далі легітимними, ставали далі теж фактами для Інтерполу. Наприклад, ми би подавали заявки до Інтерполу щодо затримання і екстрадиції тих чи інших людей, які, наприклад, подорожували в інші країни світу. Ну, вы до сих пор знаете, что прокуратура Автономной Республики Крым ведет переговоры с Интерполом, но Интерпол говорит, что заявки они сейчас пока не принимают, потому что это политические, они касаются временно оккупированного Крыма. Ви праві, але саме тому я кажу про те, що насправді міжнародна навіть система правосуддя, вона не ідеальна. Є багато політизацій. Ми знаємо, що є, наприклад, російський суддя працює в суді,
Організації Об'єднаних Націй, який веде наші справи. І ми розуміємо, що він буде діяти так, як скаже Росія. Ми це вже бачили. Ну и в самом Интерполе лобби российское Інтерпол, очень серьезно. ви абсолютно конечно. праві. Так само на інших міжнародних майданчиках. І тому вважаю, що основну роботу все одно доведеться робити нам, як Україні. І тому, от, починаючи з вашого питання, і адміністративний устрій, і судові справи, і той же меджліс, який повинен працювати в Києві, з моєї точки зору, у вигнанні, але продукувати сьогодні вже і закони, і бачення, і позиції, і зв'язувати нас з міжнародним світом. Ми повинні це робити. Ну, часть представителей Меджлиса здесь, на материковой части Украины. Лидер здесь, Так, председатель здесь, и они здесь работают. Так. Ну вот скажите, по Крыму я все-таки хочу вернуться к теме. Если мы говорим о создании какой-то выработке какой-то дорожной карты по решению вопроса Крыма. Понятно, что если мы говорим о дорожной карте, то нужно туда привлекать Российскую Федерацию, как страну, которая эту территорию оккупировала. А как можно это сделать? Питання, хороше питання, розумієте? Я думаю, що на сьогоднішнього дня не знайшли такого варіанту. Ми ж чули неодноразово, що Росія ніколи не погодиться ставати частиною платформи, де б розглядалося взагалі питання приналежності Криму Україні. Тому в нас залишається один єдиний варіант – це створення міжнародного тиску в різний спосіб. Судовий тиск, санкції, взагалі комунікативний, інформативний тиск, він теж дуже важливий. Сьогодні дуже часто виграші відбуваються навіть не в судах, а на інформаційному рівні, розумієте? Те, як думають люди, те, як люди формують свою точку зору. І є величезний ризик, що за 10 років, наприклад, точка зору щодо окупації Криму стане дискутивною. Міжнародні лідери чи українці, наприклад, будуть думати, може це так, може це не так, може воно нам потрібно, може не потрібно. Тому дуже важливо для України тримати оцей от наратив так званий, так? Тобто цю комунікаційну рамку. І напружувати постійно, стукати в двері в усі міжнародні, що ми не забули, нам це потрібно. І в різний спосіб, в судовому порядку, повторюся, боротися за те, щоб зберегти можливість відновлення одного моменту, відновлення справедливості, відновлення закону. Давайте про Минск еще с вами поговорим, потому что недавно министр иностранных дел Дмитрий Кулеба образно заявил, что Украина держит минские переговоры на немецко-французском аппарате искусственной вентиляции легких. Давайте его послушаем. Я б сказав, Мінськ ще не вмер, але Україна тримає його на німецько-французькому апараті штучної вентиляції легень. Вибачте за чорний гумор. У дипломатії є 3 основних методи досягнення мети. Перший – це щось активно робити, нав'язуючи свій порядок денний, свої ідеї і змушуючи партнера реагувати. Другий – це нічого не робити. Тоді речі, як правило, помирають самі собою, або тебе заганяє партнер, який щось робить. І третій – імітувати, що ти щось робиш, але насправді нічого не робити. Я не хочу заглиблюватись в минуле, але зараз наша принципова позиція – використання першого методу – наступальна, активна дипломатія, ідеї, ініціативи, пропозиції. Это что, Кулеба намекает на то, что при предыдущем президенте была имитация? Це так можна прочитати з його цитати, очевидно. Тогда, как вы думаете, насколько эффективна будет нынешняя его дипломатия? Не можна наперед оцінювати ефективність якоїсь політики. Я підтримую позицію проактивності. Ми точно повинні бути проактивні. І от, зокрема, про Крим – це яскравий приклад того, що ми не були проактивні щодо Криму. Це однозначно. Ми не пропонували тих чи інших майданчиків міжнародних для того, щоб говорити про це. І тому проактивність, безумовно, підтримується. Інша справа – яка в нас стратегія? Тобто наші проактивні дії там рік, 2, 5, а може й 10 можуть ні до чого не призвести, якщо Янукович, Путін залишиться президентом на ще кілька термінів. Такий варіант теж існує. Але це не означає, що ми не повинні цього робити. Тому що, повторюся, сьогодні ми боремося за те, щоб в майбутньому, в певний відрізок часу, в певний сприятливий момент повернути і Крим, і Донбас. И это наша головная мета. А как реанимировать Минские соглашения? Можно ли их реанимировать?
Ну вот Кулеба говорит, да, о проявлении каких-то инициатив. Вот привлечение в трехстороннюю контактную группу журналистов, вынужденных переселенцев из Донбасса, временно оккупированного. Как-то реанимирует этот процесс, как вы думаете? Вот такая инициатива. Я б сказала, що вони трошки змінять дискусію. Вони покажуть, що ОРДЛО, окремі райони Луганської, Донецької області, це не тільки ті люди, які зараз зі зброєю в руках представляють в лапках цю територію, але це і мільйони людей, які покинули цю територію і живуть зараз на неокупованих територіях. І вони так само мають право говорити від імені тих територій. Тому привнесення оцього елементу дискусії, воно дуже важливе, тому що дуже часто я вже бачу там деякі міжнародні і експерти, і лідери вважають, що тобто це створені самопроголошені республіки, але їхня влада справді там представляє якусь точку зору людей. Треба нагадати їм, що ці люди, як правило, мали погони з ФСБ, ті, які прийшли туди зі зброєю, і паспорт Російської Федерації. Вони до реально вираження якоїсь політичної думки населення Донецької, Луганської області не мали ніякого відношення. Тому це хороша ініціатива. Вот в нашей студии был ваш коллега по ПАСЕ Борислав Береза. Так. Да, и мы с ним тоже обсуждали Минские соглашения. Вы знаете, мы с ним говорили по-честному, и он мне предложил. Да. И сказал он следующее. На самом деле Минск выполнять никто не собирался. И все понимали, что Российская Федерация огонь прекращать не будет. Минские соглашения нужны всего лишь для того, чтобы показать мировому сообществу, что Россия их не выполняет, и чтобы санкции в отношении России были ужесточены. Потому что если не выполняется первый пункт Минских соглашений, а именно прекращение огня, то речи о выполнении последующих пунктов речь быть не может. Вы согласны? Я не зовсім з ним погоджуся. Я думаю, що мінські домовленості, їх треба розглядати в динаміці. За цих останніх 6 років дуже змінилося значення мінських домовленостей, і в різний період часу вони значили різні речі. Я абсолютно бачила, що в момент, коли вони були ухвалені, я думаю, що Порошенко розраховував, що вони зроблять свою дію, і що завдяки тиску і тій же Франції і Німеччини Росія зможе припинити військові дії, і за рік ми зможемо ухвалити там якесь законодавство всередині. Я пам'ятаю, який був тиск всередині в парламенті для того, щоб були ухвалені зміни до Конституції. Ви пам'ятаєте цю прекрасно? Тому говорити, що ніхто не збирався ухвалювати, навпаки, было дуже учитывая серьезно просто как в 2015 году принимались Минские соглашения. Вы знаете, да, что на востоке Украины проливалась кровь. И важное было остановить агрессию Российской Федерации. Я про це Да, і говорю. Спочатку в 2014 році, спочатку Іловайськ, а потім Дебальцево, Да. так? І в двох точках, в найбільших моментах кровопролиття було політичне рішення для зупинення, була певна якась дорожня карта, були спроби ухвалення цього законодавства, були зміни до Конституції в першому читанні, ви пам'ятаєте це теж? Да. Але більшість парламенту тоді не була націлена змінювати Конституцію під легітимізацію, в тому числі хотілок Путіна. Тому цього не вдалося зробити і через, я би сказала, політичну позицію парламенту, Верховної Ради. Тому що, можливо, якби не було цієї позиції Верховної Ради, можливо б ці зміни до Конституції відбулися. Тобто я хочу сказати, що в той період часу ці Мінські угоди все ж таки розглядалися серйозно як такий інструмент, який міг спрацювати. Але пізніше ми побачили так, що насправді нам і невигідно було їх реалізовувати. І в якийсь момент вони перетворилися, і це реально, тут я з Бориславом повністю погоджуюся, в певну гарантію санкцій проти Росії. І сьогодні тут Дмитро от має рацію. Ми не маємо права, не можемо вийти з цих Мінських угод, навіть якби нам цього хотілося. Тобто якщо Росія це хоче, якщо вона зреалізує, але вона не піде на це, так? Тому що зрозуміло, що ми втратимо оцей санкційний механізм. Вот давайте обсудим еще несколько заявлений Министерства иностранных дел. В Украинском Министерстве иностранных дел напомнили, что жители оккупированного Крыма имели объективные причины, чтобы согласиться на принудительную паспортизацию Российской Федерации в Крыму. Иначе им угрожали репрессии и преследования. Кроме того, Украина эти документы не признает. Давайте послушаем.
Останнім часом в інформаційному просторі спостерігається штучна дискредитаційна кампанія щодо російських паспортів, які нав'язувалися громадянам України російською окупаційною адміністрацією Криму з березня 2014 року. Примусова паспортизація – це елемент репресивної політики держави-агресора щодо громадян України, які змушені жити в умовах окупації. Нав'язана паспортизація є елементом системного тиску російської окупаційної адміністрації на громадян України, заздалегідь спланованим і цинічно реалізованим. Громадяни України, які живуть у Криму і Севастополі, фактично були позбавлені права вибору. Можливості відмов від російського громадянства були жорстко обмежені шляхом визначення недостатньої кількості відповідних центрів і занадто коротких термінів прийом заяв про відмову. Ну, а с нами сейчас на прямой связи исполняющая обязанности постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым в 2018-2019 году Изет Гданов. Изет Ага, салям алейкум. Изет Ага, вот недавно в медиапространстве произошел скандал, вы знаете, о российском паспорте журналиста Павла Казарина. И вот сейчас вы услышали заявление Министерства иностранных дел, которое вступается и объясняет, что жители, граждане Украины на территории временно оккупированного Крыма были просто вынуждены получать эти паспорта, да, эту Филькину грамоту. Вот как вы считаете, стоит ли сейчас спекулировать вот этой темой паспортов? Виноват ли в этом Казарин? Виноват ли в этом, да, там Балух? И виноваты ли вообще в этом жители временно оккупированного Крыма? Или же это вот такая идет сейчас целенаправленная атака на конкретных журналистов и освобожденных политических заключенных? Как вы думаете? Ви знаєте, ми в питанні паспортизації, незаконної паспортизації так званої на території тимчасового Криму давно поставили крапку. Я хочу ще раз повторюю ще раз, що в 2014 році після військового захоплення Кримського півострова Росія почала так звану паспортизацію. Це для Росії один із елементів, на їх погляд, елементів незаконної спроби анексії Кримського півострова, а для наших громадян це можливість проживати в своїх домівках, отримувати медичні та соціальні послуги. І головне, щоб не дати привід окупаційній владі депортувати їх з території нашої батьківщини, з території невід'ємної частини України, з Криму, для того, щоб завозити туди росіян, як вони зараз це роблять. Наші громадяни повинні там залишатися, і в національному законодавстві України і в законодавстві міжнародному це не є документом, це не є паспортом. Це на рівні одноразової серветки. Після використання вона йде смітник. Також після звільнення півострова цей так званий документ піде смітник і залишиться в історії для Росії як фатальна помилка керівництва Російської Федерації в 21 столітті. Угу. Дуже дякую вам. Чох Сагомнус, временно исполняющая обязанности постоянного представителя президента Автономной Республики Крым в 2018-2019 году, был с нами на прямой связи. Чох Сагомнус, что вы думаете по поводу этой атаки пропагандистов? Для мене абсолютно очевидно, що для нормальної людини і для української держави політика має бути така, що ми не переслідуємо своїх громадян, які взяли ці паспорти, яким довелося взяти російські паспорти. Ми переслідуємо окупаційну владу, ми переслідуємо ворога, який змусив наших громадян змінювати паспорти, чи місце проживання і так далі, чи місце служіння в армії, тобто так, і так далі, і тому подібне. Для мене це абсолютно закономірно, що ми не переслідуємо своїх громадян. І дуже показово джерело цієї атаки, так, Портнов, хто там ще? Шарій. Ну, мені здається, зрозуміло, що ці люди точно не працюють на Україну. Це люди, які підривають взагалі і владу українську, і державність українську, і працювали на Януковича, зокрема, Портнов був його юристом. Мені здається, зрозуміло, звідки ростуть ноги. Це точно не гра українська. Тобто зіштовхувати лобами, мені здається, що будь-яка нормальна людина розуміє, що
це історія для дискредитації тих чи інших людей, які щось хороше роблять саме для України. Мгм. Ну вот сегодня информационное пространство украинское взбудоражило следующая новость. Законопроект 2831.1 авторства депутатов от «Слуг народа» из перечня предприятий, не подлежащих приватизации, исключили управление Северокрымского канала и управление главного Каховского магистрального канала, которые обеспечивают водой Крымский полуостров. Об этом заявил народный депутат Украины фракция Ярослав Юрчишин. Давайте послушаем его цитату. Сьогодні на комітеті з питань антикорупційної політики буде спроба повернути українську воду в Крим для того, щоб забезпечувати потреби окупантів. У законопроекті 2831.1 авторства «Слуг народу» з переліку підприємств, що не підлягають приватизації, зникли управління Північно-Кримського каналу і управління головного Каховського магістрального каналу. По суті, це два державних підприємства, ключовим завданням яких є забезпечувати Крим українською водою. То есть как? Вот если из перечня исключают эти предприятия, да, получается, приватные инвесторы смогут просто купить эти предприятия и потом по своему желанию или нежеланию подавать воду в оккупированный Крым. И сейчас вот «Слуги народа», да, исключают эти предприятия из перечня предприятий. Как? Зачем? Чесно кажучи, для мене сюрпризом став така законодавча ініціатива. Ми чули вже неодноразово, так, що були спроби і публічно вкинути цю інформацію в простір, подивитися, як суспільство відреагує. Але я пам'ятаю, наприклад, чітку позицію того ж міністра закордонних справ Кулеби, який сказав, що цього не відбудеться. Я сподіваюся, що це здоровий глузд переможе в уряді і в адміністрації президента, тому що з моєї точки зору вода – це стратегічний инструмент борьбы с оккупацией. Ну, я думаю, что тут стоит обязательно сказать, что мы включали в наш эфир Ирину Верещук, народную депутатку из «Слуги народа», которая нам сказала и даже пообещала, что в Крым воды не будет, и что «Слуги народа» будут препятствовать всем каким-то вот подобным решениям, но так или иначе перечень предприятий все же определяет не комитет, а правительство, сказала она. То есть решение должно принять правительство. Но все равно, вот вы сказали про вкиды, да, информационные, ну сколько можно? До этого був уряду чи парламенту. Да. По-перше, давайте скажемо, що все ж таки список компаній, які можуть чи не можуть бути приватизовані, ухвалює все ж таки парламент. Тільки після цього потім уряд може давати хід тому чи тій чи іншій справі приватизації у співпраці там з фондом державного майна. Тому перший крок все одно за парламентом. І якщо така ініціатива з'явилася, і якщо ці підприємства зникли з цього списку, то це вже такий небезпечний дзвіночок. Я не можу зараз дати оцінку, чи це є конкретна політика з реалізації такого шляху. Вже закладають підстави законодавчі для того, щоб це реалізувати. Мені зараз складно сказати, але я би розглядала його саме в цьому напрямку. І треба бити в набат, щоб цього не відбулося. Ну, вот буквально 30 секунд. Вам не кажется, что вопрос поставки воды в Крым – это вопрос из серии «Агрессор ли Россия?», «Война ли на Донбасі?», «Крим ли Україна?». Для мене це так особисто. Але, ви бачите, ми не володіємо інформацією стратегії Володимира Зеленського щодо бачення тієї ж деокупації Криму. І, повторюся, повертаємося до вашого питання на цій же прес-конференції. Ми побачили, що серйозного залучення, заохочення, бачення дій в напрямку Криму, їх не існує. Чи це є послідовна політика, чи це є просто чиясь гра? Ну, я не розглядаю цього. Зрозуміло, що якщо з'явилася така законодавча ініціатива, то хтось конкретно планує певні кроки. Дуже дякую вам. Світлана Заліщук, екс-радниця прем'єр-міністра Гончарука, была гостем нашей студии. Благодарю. Ну а мы не прощаемся. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». Коршкевич.